Взяли ребенка 3 лет, мальчика, забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, з вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні, стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Поки ми з вами відзначаємо сьогодні День Європи, то у путінській Росії відбувається свято Побєдобєсія. Ну і справді, під час правління Путіна у Дні Перемоги, в тому, як Росія його відзначає, усе важче роздивитися, бодай, якісь людські риси, і все більше воно перетворюється просто на якийсь сатанинський культ. Достатньо от тільки глянути на храм Збройних сил Росії, де сходи, зроблені з броні танків, на стінах там висять ікони з зображенням радянських полководців, і навіть ікони з Путіним і Сталіним там планувалися, але в останній момент все-таки побоялися вони Бога, і людей побоялися, і не стали їх прямо в храмі вішати. Але загалом слово «Побєдобєсія», яке вже увійшло в наш український лексикон, і не тільки в український, і в Росії таким словом іронізують над тим, що відбувається, досить влучно описує ті події, які мають місце зараз. Також цікаві і нові традиції, наприклад, «Безсмертний полк». Звідки він узявся і коли? Про це ми розпитали воєнного історика Василя Павлова. Докладно він розповів про все у новому подкасті «Медіуми», про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. Цей подкаст ми ведемо із Наталкою Соколенко разом. Він доступний тільки в інтернеті, на подкастингових платформах, а уривок цієї розповіді я сьогодні пропоную вам послухати у нашій передачі. Отже, Василь Павлов, воєнний історик, говорить. Ви розумієте, безсмертний полк – це доволі таки неоднозначна акція, і вона якраз є свідченням того, що все, до чого торкається Путін, торкається його найближче оточення, воно перетворюється на щось дійсно справді сатанінське, як це і сталося, і безпосередньо там з культом перемоги, перетвореним на Побєдобєсія, так і з безсмертним полком. Безсмертний полк – це громадська ініціатива, яка розпочалася в Росії на початку нульових років, якщо я не помиляюсь, в Тамбові. Громадська організація запропонувала своїм мешканцям міста вийти, замість того, щоб виходити на військовий парад, вийти просто з фотографіями своїх справжніх родичів і згадати свої родинні історії, згадати тих людей, які пройшли цю війну. І перші декілька років це було абсолютно дійсно зворушливо, і це призвело до того, що люди почали хоча б на якомусь примітивному рівні цікавитись власною історією. Але потім російські політтехнологи, побачивши потенціал цього явища, вони його просто втягнули в загальноросійські, скажімо, так, інструментарій, який застосовувався під час, скажімо так, заходів, присвячених до Дня Перемоги, і став от якраз елементом культа Побєдобєсія. І вже тоді з'явилося, почали просто ці фотографії там світлини добре відомі, і відео є, коли людям перед цим маршем роздають плакати з абсолютно невідомими їм людьми, і як вони їх потім викидають на смітник після проходження. Також там навіть в Росії декілька разів вставляли людей, яких там взагалі не могло бути. Так само от в Україні, коли це явище ще було поширено, противники цієї акції намагалися до нього долучатися і там виходили з абсолютно провокативними портретами, але учасники цього дійства абсолютно на це не реагували, тому що вони з такими самими портретами, власне, і були. Коли ти не знаєш там історії власної родини, не знаєш історії власних, будемо казати зараз, дідів, і тоді виникають такі ситуації.
Ось, власне, і відповідь, кого формують новими російськими традиціями на зразок безсмертного полка і як це допомагає Путіну вести загарбницьку війну сьогодні проти України. За версією Путіна, Росія перемогла би у Другій світовій війні Гітлера і без участі України. Це ще один міф, новий міф, який створили уже зараз, через багато-багато років після Другої світової війни, і озвучувати його, що характерно, почав особисто Володимир Путін кілька років тому. Воєнний історик Василь Павлов пояснює, що не так із цим новоствореним міфом, і яким насправді є внесок українців у перемогу в Другій світовій війні. Ця альтернативна історія, вона руйнується дуже просто, якщо ви там або маєте якісь мінімальні знання навіть з радянського бачення Великої Вітчизняної або Другої світової війни. Я вже не кажу про, скажімо так, сучасний рівень досліджень, сучасний рівень знань. З найпростішого ми назвемо, що найкращим асом авіації союзників був українець Іван Кожедуб. Що на території України в 1944 році діяло 67% сухопутних військ Вермахту, а їм протистояли 50% сухопутних військ Червоної армії. Тобто територія України була найважливішим театром бойових дій на Східному фронті. Ми можемо згадати, що 4 міста-героя знаходяться на території сучасної України. Це навіть я навмисно беру радянську парадигму. Якщо ми будемо пригадувати реально найбільшу битву Другої світової війни на Східному фронті, то це битва за Дніпро. Якщо ми говоримо про танкову битву, то це в ніякому разі не бій під Прохоровкою, а це битва в трикутнику Луцьк-Рівноброд, де зійшлися просто тисячі і радянських, і німецьких танків. Що одним з найзапекліших боїв був Харків, який з обласних центрів зазнав найбільших втрат. Він 4 рази переходив з рук в руки на Східному фронті. Ми можемо говорити про те, що без України не тільки би Радянський Союз не переміг, а і в Сполучених Штатах Америки теж були певні проблеми, тому що дуже всі полюбляють згадувати американські Манхеттенський проєкт, його батьків-фундаторів ядерної бомби, але фактично випадають з поля зору така собі скромна персона, як Юрій Джордж Кістяківський. Це український фізик, народився у Боярці, родина видатних українських юристів, але після революції мігрували, Юрій став фізиком, і саме ця людина зібрала вибуховий пристрій, який з'єднав дві частини заряду двох перших ядерних бомб. Тобто, ну це така сумна історія, але знов-таки говорити про це доводиться. Так само, я не знаю, як Путін збирався перемагати Німеччину без радянських танків, але тут відразу слід зазначити, що Т-34 був створений на Харківському танковому заводі і вироблявся за участю української промисловості. А трохи пізніше вже український фізик Євген Патон розробив систему зварювання, яка дозволила збирати ці танки конвеєрним способом. І так ми можемо говорити фактично по кожному сюжету Другої світової війни. Навіть українці, ну це такий трохи пафосний момент, але українці – це єдина нація, яка може відзначитись двома прапороносцями перемоги. Це такий сакраментальний сюжет, але він є, що прапор над Рейхстагом, який є символом перемоги Радянського Союзу командово-штурмовою групою Олекса Берест, а одним з учасників встановлення прапору над Окінавою був українець Майкл Стренк. Так само є дуже класна цитата з одного з наших еміграційних письменників, який вказує про те, що українська кров була від снігів Арктики до пісків Північної Африки, від атолів Тихого океану до пляжів Нормандії. Тобто українці дійсно були на всіх фронтах, на всіх ділянках фронту. Є там українці в радянській армії, їх там реально мільйони, близько 7 мільйонів призваних, які воювали. Є українці з емігрантських родин, як, наприклад, там Річард Бенкок або Роман Багнюк, справжнє його ім'я, який був одним з найкращих асів авіації союзників в небі над Лондоном. Він збив найбільшу кількість німецьких ракет V2.
Тобто таких сюжетів є там дуже багато, навіть взагалі контроверсійний сюжет, що 22 червня 41-го року німецький пілот збив перший радянський літак, і радянський пілот збив перший німецький літак. Але ці обидва пілоти були українцями. Один з них – це Роберт Олійник, який німецький ас, який походив з української родини, з Запоріжжя. Мати його була німкенією, вони виїхали під час 17-21 років, і вже цей хлопчик, в нього є українська кров, він відзначився в таким спосіб. І я ж кажу, що в нас є величезна проблема, що в нас нема українського погляду на Другу світову війну. Ми або дивимось на те, що відбувалося або радянськими очима, або німецькими очима, але треба подивитися на Другу світову українськими очима. Тому що навіть у нас в шкільній програмі, коли розглядаються події 41-го року, розглядаються вони крізь призму дій німецької армії, а коли розглядаються події 43-44, крізь призму дій радянської армії. Але при цьому на це все слід все ж таки дивитися українськими очима. Нашому суспільству, нашим громадянам, так само, як і російському, слід передивитися своє бачення в Другій світовій війні. Отже, досліджувати і створювати власний український погляд на Другу світову – це те, чим займаються в останні десятиріччя більш активно на державному рівні. Але тут є і наше з вами завдання – досліджувати і зберігати родинні історії, з яких і складається історія нашої держави. Про це також розповідає Василь Павлов у подкасті «Медіуми» про історії, в які нас тягує медіаіндустрія. Цей подкаст ми ведемо з Наталкою Соколенко, і доступний він лише в інтернеті на подкастингових платформах. Уривок цієї розповіді ми послухали, а більше можна почути у самому подкасті. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.